Сьогодні у нас розвантажується остання фура, третя. В Києві ще залишився деякий товар на складі, але поки ми його не будемо перевозити, він не є основним і занадто цінним. Тому ми зупинимось поки на цьому. І головна зараз стратегія – запустити виробничий цех. Коли війна до нас прийшла на нашу землю, в нас якраз виробничі складські приміщення дуже близько до бойових дій. Це в районі Гостомеля, Бучі. Тому було прийнято рішення відразу майже після того, як почалася війна, і ми зрозуміли, що там бойові дії відбуваються, щоб перевезти терміново те, що ми можемо перевезти. Бо, наприклад, ми виробництво, саме більше наше виробництво, це дитячих майданчиків, ми не змогли перевезти, бо воно було на окупованих територіях. В мирний час ми займалися виробництвом дитячого та спортивного обладнання, імпортували батути, веломобілі, настільний футбол. Також імпортували з Іспанії звукоізоляційні спеціалізовані мембрани, які ми представляли 10 років в Україні. В нас є два основних виробництва. Перше – це виробництво вуличних дитячо-спортивних майданчиків і пошивний цех, де ми шили дитячі спортивні модулі для дошкільного віку діток. Тому зараз ми перевезли тут цех. Це один з двох складів, які ми тут орендували. Ми перевезли дитячу сюди продукцію, пошивний цех. Оце пошивний цех ми будемо сьогодні перевозити в Стару Долину. У нас там виробниче приміщення, де ми будемо шити продукцію. До речі, починати будемо шити для військових, для переселенців. Тому волонтери, всі, хто має зараз справу і допомагає армії переселенців, будь ласка, звертайтесь до мене напряму, ми будемо вирішувати, як допомогти нашій країні. Звичайно, ми будемо шити по необхідності і нашу продукцію, дай Бог, що будуть замовляти. Але зараз основна стратегія – це все-таки шити для армії. Починаємо військовий одяг шити, ми закупили перші рулони тканини вже. У нас достатньо багато своїх є матеріалів, сировини і рулони є різних тканин, і ремені стрічки, липучки, тому у нас є з чого починати. Компанія, слава Богу, вже перезапустилась, вже співробітники дистанційно багато працюють, логісти, менеджери, маркетолог, тому зараз спробуємо поновити економічну діяльність, щоб бути корисними для країни і для людей. І головне, щоб давати людям заробітну плату, можливість всі складні часи прогодувати себе, свою сім'ю. Це зараз дві основні цілі. Економічно підтримати країну і дати людям гроші. З приводу пошиття для армії та переселенців, то зараз в нас є екземпляр стандартизованої військової форми, літнього зразка, з необхідних стандартних матеріалів, які зафіксовані законами і наказами Міністерства оборони. Та по цим зразкам у нас є лекала, по цим зразкам ми будемо шити. Також у нас є креслення на плитоноски, які ми теж закупили пробні матеріали для того, щоб спробувати зробити макет. Тому основне це у нас буде плитоноски, розгрузки і військова форма. Це з приводу військової тематики. З приводу тематики для переселенців, то в першу чергу це білизна, під ковдра, ковдри, подушки, спальні мішки думали, ну зараз вже тепліше, можливо, це буде не актуально. Тобто, можливо, ще щось. Ми зараз будемо, так як ми тільки почали запускаємо цех, то зараз активно наші менеджери будуть знавати у волонтерів, в організаціях, що потрібно для людей. Тому ми готові жити все, в нас персонал кваліфікований, з багаторічним досвідом. Ми і місцевих зараз людей 5-7 на першій хвилі набираємо теж з досвідом, які, до речі, мають досвід пошиття саме одягу. Тому нам дуже корисний це буде досвід, бо в нас досвіду глобального не було в одязі, ми шили трошки іншого. Складніші речі шили, бо тверді тканини, але не одяг. Тому, я думаю, ми впораємось і все буде добре. Тому будь-які запити, які потрібні будуть для потреби, ми готові відшивати. Ми швидко зробимо один шаблон, лекала і будемо шити. Тобто для нас це не проблема. З приводу доставки продукції, в нас є вантажний, полувантажний автомобіль свій, тому ми щоденно будемо робити відвантаження клієнтам delivery або новою поштою. Тут по місцю, тут все зручно, близько. Звичайно, ми будемо максимально лояльно до всіх відноситись із розумінням.
з приводу там наложених платежів, де, бо люди бояться зараз, багато є людей, які користуються ситуацією, на жаль. Тому, звичайно, ми будемо йти на поступки з розумінням, ми понижаємо ціни, щоб людям легше було отримати цей товар. Продукцію, яку ми будемо взагалі шити для військових і переселенців, ми по повній, по чистій собівартості будемо продавати, без всякого заробітку. Ну, а нашу продукцію, звичайно, щоб можна було оплачувати заробітні плати, то ми будемо продавати просто з великими знижками. Сподіваюся, у нас тут все вийде, все буде добре. Звичайно, війна – це дуже погано, так? Але війна – це є нові можливості і нові кращі зміни для нашої країни. По-перше, я думаю, кожна людина в Україні, кожен українець впевнений, що ми в будь-якому випадку переможемо. Так? Це тільки питання часу. Але про що треба думати? Це те, що після війни у нас буде зовсім інша країна. І країна в 100 раз краще, ніж була до цього. Зміни, які відбудуться після війни, вони будуть вже незворотніми. Україна стане справді нацією, нацією міцною, яку будуть поважати вже точно в всьому світі. Тому, на жаль, так, війна – це горе, страждання, але, повірте, після війни настане нова ера України, яка буде дуже успішною.